Моя лекція присвячена темі музика Людвіга ван Бетховена в кіно. І також ми пошукаємо відповідь на питання, чи можна під музику Бетховена зустріти апокаліпсис. Музика в кінематографі може виконувати різні функції, в залежності від тих завдань, які ставить перед собою режисер. Звичайно, є різні позиції щодо того, як музика може використовуватися в кіно, які вона може виконувати завдання, але є така думка, що найкраща музика в кіно – це та музика, яку ми не помічаємо. Але коли ми маємо справу з музикою Людвіга ван Бетховена, то цю музику не помітити дуже важко. Ця музика впізнавана, вона має свою історію, її знають і фахівці, і масові слухачі. Тобто приховати музику Бетховена в фільмі дуже важко. І тому, коли режисери досить часто звертаються до музики Бетховена, вони роблять це цілком свідомо. Особливо це цікаво працює в авторському кіно, коли режисери-автори, вони свідомо цитують ті чи інші твори Бетховена, підкреслюючи інколи, що це є музика Бетховена. Це їм необхідно для того, щоб висловити певні свої завдання, розказати про певні рішення, задумані в фільмі, і музика Бетховена тут допомагає. Ми можемо побачити декілька різних підходів щодо цитування музики Бетховена в кіно. Ну ось один з таких прикладів можемо побачити в чудовому фільмі Квентіна Тарантіно «Джанго вільний». Фільм, який дія якого відбувається всередині 19 століття, і фільм присвячений такій темі, як рабовласництво. Головний герой, він є афроамериканцем, він раб, якого звільнили, Джанго. І тут Тарантіно експериментує з альтернативною історією, як він це часто робить в останніх фільмах. Він ніби показує таку, якби можливу історію спротиву афроамериканця, який знаходиться всередині цієї жахливої несправедливої системи. В цьому фільмі є такий потужний епізод, в якому одну з героїнь, її власник продає новому хазяїну, і ця сцена вона знята в такій от чудовому будинку цього рабовласника, там красиві меблі, книжки. В вітальні на арфі виконується музика Бетховена, це його твір «До Елізи». І Тарантіно тут створює певний контраст, тому що один з героїв, він проти рабовласництва, і він дивиться на це все, цю чудову, гарну обстановку, але водночас він відчуває лицемірство того, що відбувається. Рабовласництво – це жахливо, ми принижимо цих людей. Він це відчуває, і він згадує сцену катування афроамериканця. І тут Тарантіно використовує паралельний монтаж, коли ми бачимо, з одного боку, сцени ці вітальні, якісь чоловіки підписують документи, грає музика Бетховена, її виконують на арфі. Все чудово і красиво, і водночас сцени катування афроамериканця. Тарантіно ніби стикає ці образи в такому конфліктному, як казав колись Сергій Ейзенштейн, монтажі. І в якийсь момент наш герой не витримує, він підбігає до цієї виконавиці, б'є її по рукам і говорить: «Припиніть грати Бетховена, тому що так вважає, мабуть, і Тарантіно, музику Бетховена не можна виконувати в такому ганебному середовищі». Тут Тарантіно свідомо цитує Бетховена і підкреслює, що це саме Бетховен, для того, щоб створити цей контраст між тим, що ми бачимо, і тим, що ми чуємо. Ми бачимо катування, а чуємо піднесену музику Бетховена. І вона створює цей потужний ефект контрасту в цій сцені. Є ще й інші приклади цитування музики Бетховена. Наприклад, іронічний такий підхід. Його можемо побачити в такого, мабуть, найголовнішого нашого сучасного режисера, який дуже любить іронію, Ларса фон Трієра. Режисера, який є провокатором, який часто створює певні такі скандальні проекти. І це його фільм «Німфоманка». Фільм, який розповідає історію дівчини на ім'я Джо, яка шукає нові форми сексуального задоволення. Фільм будується ніби така сповідь цієї героїні, вона розказує своє життя, ми потрапляємо в різні сцени з її життя. І одна зі сцен з її молодості, в якій вона вдавала себе за вчительку музики. І вона ніби була автомобілісткою, в неї ніби ламалося авто, і вона зверталася до чоловіків, які навколо приїжджали, щоб вони допомогли їй полагодити машину. Ну, звичайно, в неї були інші завдання, але для створення переконливого образу вчительки музики вона тримає в руках
ноти, і це фортепіанна п'єса Бетховена до Елізи. В якийсь момент, коли чоловіки її оточують, ми чуємо цю музику Бетховена. Для Трієра важливо підкреслити, що це саме Бетховен, і один з цих чоловіків починає говорити: «А, ви цікавитесь Бетховеном?» Але він не написав жодної фуги, на відміну від Баха. Потім з'являється ще один коментатор. Трієр любить такі рішення, він любить цитувати, любить ускладнювати оповідь, і він вводить ще одного персонажа, який говорить: ні, Бетховен, він обновив поняття музики, він відкрив нові рішення для музики. І це зіткнення Бетховен і Бах тут принципово для Трієра, тому що Бах раніше згадувався в цьому фільмі. Там є епізод, в якому один з героїв розповідає про поліфонію в музиці Баха. Героїня говорить: о, це схоже на те, що в мене в житті був період, коли я зустрічалася з декількома чоловіками. І тут Трієр робить поліекран, і ми бачимо достатньо непристойні сцени, а до цього ми чуємо музику Баха, прелюдію фа мінор. Звичайно, тут і Бах, і Бетховен з'являються в контексті таких от іронічних завдань, які ставить перед собою режисер Ларс фон Трієр. Як такий постмодерніст робить з іронії цілком серйозний прийом. Прийом свого, навіть свій художній метод, принаймні в цьому фільмі. І, звичайно, тут є ще один момент, тому що Трієр, він досить часто вступає в таку художню полеміку з таким чудовим режисером, як Андрій Тарковський. І ми знаємо, що в Тарковського Бах – це один з улюблених композиторів. І, наприклад, в фільмі «Солярис» Андрія Тарковського прелюдія фа мінор, вона звучить в дуже важливих сценах. Але фільм Тарковського про інше, про духовність, про пошуки, про пам'ять. А в Трієра ця музика, вона поєднується з достатньо непристойними сценами. Тобто, ну, Трієр тут, звичайно, іронізує. Хоча в Тарковського ми можемо побачити теж і почути чудові приклади роботи з музикою Бетховена. Перш за все, в його фільмі «Ностальгія». Це його передостанній фільм. Фільм, який він зняв в Італії. В цьому фільмі Тарковський виводить декількох цікавих персонажів. Один з них – це італієць Доменіко. Він божевільний, ну, як вважають ті, хто його оточує. І з ним є дуже потужна сцена. Він в кінці фільму він збирається на пам'ятник Марку Аврелію і звідти веде таку проповідь. Він закликає до спільності, до об'єднання. І потім підпалює себе і падає з цього пам'ятника. І гине на очах у публіки, що це спостерігає. І все це відбувається під одну з частин 9-ї симфонії, найбільш відому частину, яка має назву «Ода до радості». Тут ми бачимо такий образ самопожертви героя. Але як Тарковський показує цю сцену? Він гине, він згорає, але ніхто не приходить йому на допомогу. А на цю жахливу ситуацію ніхто не реагує, всі спокійно дивляться. Музика Бетховена, яка ніби повинна супроводжувати цю жертву, самопожертву, вона виконується якось неякісно, в якийсь момент ми чуємо якісь поміхи, і вона в якийсь момент зупиняється, і ми чуємо лише шум і крик героя, який помирає. Ну, звичайно, тут Тарковський ставить питання, яке досить часто ставить в своїх фільмах, це питання щодо того, яку місію має митець. Ця тема месіанства, певної місії художника – це важлива тема для Тарковського. І оцю лінію з Доменіко, з його самопожертвою, з музикою Бетховена як фоном, Тарковський виводить спеціально для того, щоб вступити в певну полеміку з цією позицією, яку представляє Доменіко. Мистецтво як звернення до спільноти, мистецтво, яке має певну соціальну місію. Тарковському така лінія месіанства неприйнятна, і він тому саме так зображує цю сцену. Тобто тут мова йде не про там, критику Бетховена чи його художньої позиції. Тут мова йде про певну полеміку Тарковського з певною лінією розуміння мистецтва, статусу художника, його місії. І Бетховен тут необхідний просто як представник цієї лінії. Тобто Тарковський, через залучаючи в тому числі музику Бетховена, вступає таким чином в полеміку для того, щоб висловити свою художню позицію. Ми говорили про цитування, але
Ми знаємо чудовий приклад в історії кіно, коли мова йде не тільки про цитування музики Бетховена в фільмі, а про те, що вона стає просто важливою складовою самої архітектоніки фільму. Звичайно, це чудовий фільм Стенлі Кубрика «Механічний апельсин», який в свою чергу є екранізацією романа Ентоні Бьорджеса. І в романі Бьорджеса і фільмі Кубрика «Дев'ята симфонія» є дуже важливою складовою самої концепції цих творів. Музика Бетховена, вона входить в контекст фільму. І сам твір, як «Дев'ята симфонія», як музичний твір, і його контекст виконання, і його історія в європейській культурі – все це важливо для розуміння того, навіщо ці автори, навіщо Стенлі Кубрік включає саме цю музику в фільм. Нам розповідають в цьому фільмі історію Алекса, такого малолітнього злочинця, який чинить страшні злочини, але він отримує насолоду від музики Бетховена. Він великий прихильник дев'ятої симфонії. І тут оцей парадокс. Людина, яка чинить абсолютне зло, але водночас вона відкрита до високого мистецтва, вона здатна його сприймати і утримувати від нього насолоду. Звичайно, тут є самий простий пласт розуміння цього. Ми знаємо історію Дев'ятої симфонії, і тут можна згадати історичний факт. Власне, в нацистській Німеччині Дев'ята симфонія була дуже популярна. І таким чином ми бачимо дуже специфічне поєднання між людьми, які відкриті до високого мистецтва, і водночас будують газові камери, чинять масове вбивство. Тобто ось ця ситуація, що мистецтво насправді не змінює людину, вона не робить її краще. Високий і низький в людині може поєднуватися. Це очевидний пласт, і, до речі, в одній зі сцен Кубрик, коли герої перевиховують, ми чуємо дев'яту симфонію, оду до радості, цю частину, хоча вона дуже викривлена, да, вона звучить дуже нестандартно. І в якості візуального рішення ми бачимо хроніку з демонстрації нацистів. Кубрик прямо вказує на цю аналогію і цей момент концепції фільму. Хоча, звичайно, тема Кубрика значно складніша, ніж це, адже по фільму ми знаємо, що героя в якийсь момент перевиховують, він не здатен більше чинити насильство, але він не здатен і сприймати музику Бетховена. Більше того, дев'ята симфонія в нього викликає буквально фізичний біль. Його катують дев'ятою симфонією в одній з фінальних сцен фільму. І тут ми бачимо, як Кубрик ставить питання взагалі про природу людини, про природу зла і причини того, чому людина чинить насильство. Звичайно, ми говорили про те, як музика Бетховена включається в авторське кіно, і коли режисери свідомо використовують музику Бетховена для певних художніх завдань. Але, звичайно, музика в кіно, перш за все, і досить часто, вона виконує конкретні функції. Це створення певного емоційного настрою. Музика повинна підсилити сцени, підсилити образи, які ми бачимо. І коли режисер особливо зображує якусь потужну емоційну сцену, яку треба супроводжувати якусь сильною музикою, то тут досить часто режисер звертається до композиторів-класиків. Ну, наприклад, якщо режисер знімає сцену «Кінця світу», яку музику краще використовувати? У Ларса фон Трієра є чудовий фільм «Меланхолія», який присвячений буквально цій темі. Історія, яку розказує він в цьому фільмі, це історія загибелі Землі після зіткнення з планетою Меланхолією. Але, звичайно, у Трієра, як зазвичай, це лише привід. Там є багато більш складних символічних пластів. Це незвичайний, звичайно, фільм-катастрофа. Трієр, він складний режисер. І там є такий, якби, жарт Трієра, коли героїні обговорюють ситуацію кінця світу, і одна з них готується прийняти загибель, а інша, як ніби, жартує, говорить, ну, давай ще постав оду до радості Бетховена. Тут Бетховен виникає в такому іронічному контексті. Звичайно, в цьому фільмі Трієр вагнеріанець, і кінець світу відбувається під увертюру до опери «Тристан і Ізольда» Вагнера. Але я не згодний з Трієром, що музика Бетховена не підходить для ілюстрації апокаліпсису. Є чудовий приклад – це фільм Алекса Прайса «Знамення». Звичайно, це не дев'ята симфонія, ми там чуємо найбільш відомий фрагмент сьомої симфонії, який називається «Алегріто», і, власне, фінальні кадри, коли земля готується до загибелі, паніка, і герой переїжджає через місто, і тут грає сьома симфонія, яка чудово передає оцей трагічний і піднесений якийсь, піднесений цієї ситуації, зараз людство загине.
Хоча це фільм голівудський з достатньо великим бюджетом і, до речі, не типовий блокбастер, тому що, ну, зазвичай блокбастери закінчуються хеппі-ендом. Тут хеппі-енда немає, земля гине, але гине під сьому симфонію Бетховена. Справді, сьома симфонія, вона дуже кінематографічна. Це відмітили ще перші режисери звукового кіно. І щоб подивитися на історію використання цієї музики в кіно, то можна побачити дуже багато цікавих кейсів. От один з перших прикладів – це фільм «Чорний кіт», який вийшов ще в 30-ті роки і ввійшов у цю першу лінійку класичних голівудських фільмів жахів, які запустила студія Universal. І режисери, коли придумали, як зробити ці перші фільми жахів, як створити певні емоційні сцени, вони одразу відчули потужний емоційний потенціал, який знаходиться в сьомій симфонії. І вони використали цю музику в цьому фільмі. Можна побачити багато ще прикладів, але багато прикладів у 21-му сторіччі. Ну, наприклад, ось такий дуже важливий сьогодні, дуже цікавий південно-корейський режисер Хон Сан Су. Режисер, який знімає дуже камерні фільми. І от у Хон Сан Су є фільм, який називається «Нічия донька Хевон», де є декілька персонажів. Один з них – це такий викладач факультету кіномистецтва, в якого не складається життя, він відчуває себе невдахою. І коли він напивається, коли йому дуже погано, він микає алегріту сьомої симфонії Бетховена. І тут оця локальна трагедія, трагедія цієї людини, вона знаходить якийсь більш універсальний смисл. Вона перетворюється в таке універсальне висловлювання страждання людини в цілому. І в цьому сила таких камерних фільмів Хон Сан Су в локальному побутовому побачити універсальне. І тут сьома симфонія допомагає це передати. Але, як на мене, найбільш цікавий приклад використання музики сьомої симфонії в кіно 21-го століття – це, звичайно, фільм Гаспара Ноє «Незворотність». Фільм, який дуже специфічно побудований. Адже він починається, перші сцени фільму, ми бачимо якийсь андеграундний французький паризький нічний клуб, де збираються люди, ну, з дуже такими специфічними зацікавленнями. Ми бачимо героїв, які переміщуються по цьому клубу, знаходять якусь людину, потім жорстко її вбивають. Тобто, ну, така жахлива, брутальна сцена. І коли ми це бачимо, вона знята в темних таких тонах, ми чуємо таку психоделічну музику. От. І далі ми рухаємося по цій історії, і в кінці, коли ми додивляємось фільм, ми розуміємо, що насправді історію, яку нам розказав режисер в цьому фільмі, він розказав її навпаки. Тобто з кінця перші кадри фільму – це кінець історії. Лише коли ми додивляємось фільм, ми можемо ці фрагменти зібрати якусь цілісну картину, зрозуміти, що сталося насправді. І таким чином Ноє міняє початок і кінець. Тобто кінець фільму – це початок історії. В фінальних кадрах ми бачимо героїню, яка відпочиває на галявині, навколо грають діти, і вона по контрасту з першою сценою виконана в таких яскравих кольорах, і камера поступово піднімається, і в цей час починає грати алегріто з сьомої симфонії Бетховена. Гаспар Ноє тут створює такий контраст між початком і кінцем. Початок – це психоделічна музика, темні кольори, кінець фільму, але водночас і початок історії. Це яскраві кольори і алегріто Бетховена. Музика, яка піднімається, ніби нас піднімає разом з цією камерою над героїнею. Ми спостерігаємо за героїнею і ми знаємо, що з нею потім станеться. Це жахливе насильство, скалічене життя, всі ці жахливі події, але вона ще цього не знає. І камера поступово піднімається, вона злітає вгору і дозволяє нам подивитися на цю історію, на цю людську історію через таку космічну якусь, через такий космічний погляд. Ми дивимося ніби з неба на те, що відбувається, і це дає таке відсторонення. Ноє тут такий фаталіст, він говорить про незворотність людського страждання, про універсальність страждання людини, про те, що не можна змінити якісь події. Але ця оптика, вона відкривається лише тоді, коли ми відсторонюємося і підносимося над землею. І це піднесення, воно створюється візуально, камера буквально взлітає, в якийсь момент набирає швидкість і ніби літить до зірок. Але водночас і завдяки музиці Бетховена, яка водночас поєднує таке піднесення і трагічність людської долі, людського існування.
Звичайно, можна навести ще багато прикладів, розглянути багато кейсів використання музики Бетховена в кіно. Але важливо розуміти, що музика Бетховена у нас стала настільки універсальною в кінокультурі, до неї звертаються і режисери голівудських блокбастерів, і режисери телесеріалів, і режисери авторського кіно, експериментального кіно. А це говорить про те, що ця музика, вона справді може знайти різну аудиторію. Це говорить про те, що музика Бетховена актуальна. Актуальна в 21 сторіччі. Чому? Тому що вона абсолютно сучасна, тому що вона абсолютно кінематографічна.